Дводенне свято музики та футболу Ворскла Рок-н-бол цього року проведуть на березі річки Коломак 28 та 29 травня. Фестиваль повертається на старе місце у Соснівку за 12 кілометрів від Полтави. Музика, позитив, скажімо, повертається. В прошлом году ми проводили фестиваль на співочому полі імені Марусі Чурай. Ну і, чесно говоря, і в соціальних сетях, і так люди говорять, що хорошо би вернутися в Сосновку. Ісполняємо в даному случае желання общественності. Крім того, досвід минулого року показав, люди не готові платити, і концерт дивилися зі схилів над співочим полем. Тож вхід цього року зробили вільним. Волонтерський внесок за бажанням. Гроші збиратимуть всіх позитивних людей, які люблять музику, люблять спорт, і возвращаємося на старе місце. В этом году фестиваль будет проходить два дня, 28-29 мая. Будет участвовать 23 команды. В этом году фестиваль 23 музыкальных команды. 21? Ну, эти чуть-чуть, две уже. 21 команда. В этом году фестиваль расширяет свою географию. Приедет группа из Мадрида, испанская. Brothers Steel Vidai, и приедет группа из Италии Драмалов, приедет группа из Белоруссии Заточек. Все остальные команды из Украины и много полтавских команд. Цель фестиваля не меняется, мы даем возможность молодым полтавским командам и молодым украинским командам выступить на одной сцене с уже популярными и опытными группами. Любителі музики розчарованими не залишаться, обіцяють організатори. 21 музичний колектив з України, Білорусі, Іспанії та Італії, і 15 із них виступлять безкоштовно. Іншим заплатять невеликі гонорари, але музиканти гратимуть від щирого серця. Для дітей, воїнів, які зараз знаходяться в зоні АТО, для їхнього літнього відпочинку, там є православному таборі «Джерело». Чи не головним гостем Ворскла Рок-н-болу буде гурт із Мадрида? Він гратиме одночасно із фіналом Ліги чемпіонів, де між собою змагатимуться саме іспанські команди. Щодо спортивної частини, то 6 аматорських збірних Полтави визначать краще в купулах на базі ФК Полтави. Проходитиме міні-турнір лише один день, 28 травня. За системою 5 гравців, 4 в полі, 1 воротар. Планується, запланували 6 команд, участь 6 команд. Це команда організаторів турніру. Власне, я думаю, що капітаном буде Олександр Семенович. Команда Real Music – це команда музикантів, команда Саламандра, потім команда обласної державної адміністрації, яку очолить Валерій Анатолійович Головко як капітан команди. Я думаю, що будуть і заступники, я в тому числі був там. І остання команда – команда переможець минулорічного фестивалю спортивної частини переможець. Це команда ПСЖ, полтавські спортивні журналісти. Глядачі голодні не залишаться. Організовані фудкорти. Безоплатний транспорт буде курсувати в Соснівку до другої ночі. І наметове містечко також буде. Усе, щоб люди приїздили, говорять організатори.